З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології з прогнозом погоди з вівторка по п'ятницю з 24 по 27 червня. Внаслідок проходження атмосферних фронтів у вівторок та в день п'ятниці очікуємо короткочасний дощ, місцями гроза. У вівторок будьте обережні під час перебування на вулиці. Прогнозуємо пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Це перший рівень небезпечності, колір жовтий. З середи по п'ятницю, в день по області, очікуємо місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду. У середу та четвер погода буде мати антициклональний характер. Прогнозуємо без опадів. Температура вночі 13-18 градусів, в день з вівторка по четвер 22-28 градусів, а в день у п'ятницю 25-30 градусів. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей.